12 година в Україні. На інтері час новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Офіційна церемонія підписання безвізу для України відбудеться сьогодні у Європарламенті о 15 годині 40 хвилин за київським часом. Підписи під документом поставлять президент Європейського парламенту Антоніо Таяні та Кармело Абелла, міністр внутрішніх справ і національної безпеки Мальти, яка нині головує в Раді ЄС. Участь у церемонії в Страсбурзі також візьмуть президент України Петро Порошенко та доповідач Європарламенту з питання українського безвізу Марія Габріель. Потім рішення оприлюднять в офіційному журналі ЄС, і за 20 днів безвізовий режим набуде чинності. До інших новин. Російські бойовики знову гатять по житлових кварталах Авдіївки. Близько 7 ранку вони відкрили вогонь з мінометів. Обстріли, у тому числі і цивільного сектора, фіксували і напередодні ввечері. На ділянці Авдіївка Ясинувата в останні дні точаться запеклі бої. Учора окупанти застосували танки. Попри майже півсотні ворожих обстрілів, доба на сході минула без втрат, так повідомили у штабі АТО. На Маріупольському напрямку стрілянина дещо стихла. Українські танкісти провели навчання. Репортаж із півдня Донеччини. Далі у випуску. Останні кілька днів на Маріупольському напрямку рясні зливи. Через це польові шляхи стали важкопрохідними. На деякі позиції взагалі не потрапити. Інтенсивність ворожих обстрілів дещо знизилася. Проте стріляти бойовики не припиняють. Бойовики зі стрілецької зброї, гранатометів, великокаліберних кулеметів відкривали вогонь в районах населених пунктів Павлопіль, Широкіно, Водяне та Мар'янка. Біля Новотроїцького помічена робота ворожого снайпера. Але захисники Красногорівки повідомляють про обстріл із забороненого мінськими домовленостями міномета 82-го калібру. Попри зниження кількості ворожих обстрілів, українські вояки завжди на поготові, особливо поблизу Павлополя. Тут наша розвідка фіксує стабільно високу активність бойовиків. По нашим перехватам вони хочуть зробити прорив тут і прощупують нашу оборону. Вони підганяють техніку, живу силу і починають обстрілювати, пристрілюються вже дуже чітко, ложаться прямо в позицію, йде прощупування оборони. У разі, якщо супротивник намагатиметься прорвати українську лінію оборони, його мають зупинити так звані ведмедики. Так наші солдати називають танки. Тож броня, хоч і відведена, без діла не стоїть. За декілька десятків кілометрів від передової відбуваються військові навчання. Народний герой України, офіцер-танкіст Іван Берташ, котрий, прикриваючи під Логвиновим відхід піхотинців, знищив два ворожих танка, а потім підірвався на міні і таки вижив, каже, що такі навчання дуже корисні. Особливо в умовах, коли танкісти усунені від реальних бойових дій. Танки знаходяться в районах відведення. Особовий склад, можна сказати, не виконує якісь там вогневі завдання. Підготовка техніки, це все всі зрозуміють, але люди, якщо вони нічого не роблять, давно не стріляли, вони втрачають свої навички. Тому зараз ми знаходимося тут на полігоні, щоб підвищити свій фаховий рівень. Навчання пройшли у формі змагань, де екіпажі не тільки вправлялися в бойових навичках, але й боролися між собою. Один із найважливіших елементів тренінгів – стрільби з танкових гармат. Відпрацювавши різні тактичні маневри, зокрема із застосуванням димового прикриття, військові влаштували танковий біатлон. Руслан Сміщук, Діана Клочко, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер». Четверо російських військовиків загинули, трьох було поранено, коли окупанти обстріляли власний опорний пункт неподалік Донецька. Так повідомили в управлінні розвідки. Уночі після ротації одну з позицій зайняли новоприбулі, недосвідчені вояки. Їх більш досвідчені колеги відкрили вогонь, неправильно зорієнтувавшись. Окупаційна влада намагається приховати цей прикрий інцидент з неправильною орієнтацією своїх вояків. Схованку з мінами, які має на озброєнні російська армія, виявили в Мар'їнському районі Донеччини. На колишніх позиціях бойовиків зі схрону вилучили 15 протипіхотних мін, комплектувальні до них та боєприпаси російського виробництва. Арсенал терористів знищили.
І це не остання знахідка в районі Мар'їнки. За добу скрипку Страдіварі виявили українські прикордонники під час огляду одного з авто на КП Мар'їнка, що прямувало до окупованого Донецька авто. За попередніми оцінками, рідкісний музичний інструмент 1730 року випуску має історичну цінність. Зараз скрипку досліджують фахівці, вони, зрештою, мають сказати, чи це дійсно Страдіварі. І до слова, у світі залишилося щось трохи понад 6 сотень інструментів, зроблених відомим італійським майстром. Ціни на них на світових аукціонах починаються від 1,5 мільйона доларів. Верхня межа на торгах одного разу навіть сягнула 10 мільйонів. Мережу торгівлі зброєю ліквідували на Київщині. Під час обшуків у двох жителів області співробітники СБУ знайшли два автомати Калашникова, підствольний гранатомет і 43 постріли до нього, три гранати та понад 10 тисяч набоїв різного калібру. Їх привезли з зони АТО. Зараз спецслужби встановлюють усіх причетних до незаконної торгівлі. Сьогодні набув чинності указ президента про блокування в інтернеті Яндекса, Mail.ru і російських соціальних мереж. Документ опубліковано в газеті «Урядовий кур'єр». Заборону Україною російських сервісів прокоментували у НАТО. Альянс вважає, що такі санкції – це в першу чергу питання національної безпеки і аж ніяк не утиски свободи слова. Нагадаю, напередодні президент Петро Порошенко підписав указ про запровадження санкцій щодо соцмереж, які Кремль використовує у гібридній війні проти України. Порошенко також подовжив термін дії санкційних списків відносно організацій та осіб, причетних до окупації Криму і російської воєнної агресії на сході України. Тепер у переліку удвічі більше фізичних осіб – 1228. Серед них українські та російські політики, зокрема депутати Державної Думи Росії, власники і працівники прокремлівських мас-медіа, діячі культури, а також члени бандформувань на Донбасі. На Закарпатті демобілізований учасник АТО кинув у кафе бойову гранату. Тяжкі травми отримав 26-річний чоловік. Про це повідомив голова Закарпатської області Геннадій Москаль. За його словами, інцидент стався після опівночі, коли між відвідувачами кафе села Косівська Поляна спалахнула суперечка. Одного з учасників конфлікту вигнали з закладу, але той повернувся і кинув гранату у відчинене вікно. Наразі його затримали. І як з'ясували слідчі, цей чоловік ще в 90-ті, коли служив ще в радянській армії, розстріляв караул, за що відсидів 10 років. Жителі села Отинія на Прикарпатті впевнені, що їх труїть місцевий фермер. Селяни повстали проти підприємця. Вони запевняють, від хімікатів, якими той обробляє свої поля, гине все живе. Птахи, риба і навіть бджоли, а ще масово хворіють люди. Тому продовжать мої колеги. Родина Марії Олійник займається бджільництвом уже півроку. На пасіці зо 20 вуликів, у яких нещодавно жили 16 бджолиних сімей. Я половину лютого подивилася, не було ні одного, ні другого, ні третя сім'я. Всі загинули. Бджоли вимерли через отрутні хімікати, каже жінка, якими місцевий фермер обробляє рапсові поля. От бачите, як близесенько, 60 метрів, це саме, ну як, а то тими такими, знаєте, оприскувачами, я не знаю, як вони називаються по-їхньому, вони білий день. У селищі Отинія фірма «Оскар» орендує майже 600 гектарів землі. На більшості сіють рапс. Місцеві кажуть, через яд, яким обробляють культуру, хворіють діти, гинуть птахи та риба. В неї дитини було велике зневоднення, це все перейшло в шлункову якусь там інфекцію. Як дитина цілу зиму не хворіла, а тут покропили, дитина захворіла. Жителі селища буквально засипали фермера скаргами, розповідають у селищній раді. Вимагають, аби їм пояснили, чим саме оприскують поля. Але той ухиляється від будь-яких пояснень. Ось дивіться, ось тут Оскар кропи наші поля, тут вони травлять наших дітей. Година за 15:05. Скажіть, будь ласка, що ви в цей час робите на полі? Трубку прикручують. В них цей біскай, це стояли ці каністри з етикетками спереді. Ззаді було завалені мішками, дуже багато чорних каністр, без жодної маркировки, без ніяких означень. Вони сказали, що вони випадково знаходяться тут на полі. Скаргу жителі Отинії написали і районним чиновникам. З'ясувати деталі справи приїхала комісія. Уперше з'явилися й представники фермерського господарства. Інтенсивне виробництво всіх фермерських господарств, чи це агрохолдинг, чи це просто агрокомпанія, заставляє виробника використовувати пестициди.
Без цього, на жаль, сьогодні виробництва немає. В агрокомпанії пообіцяли, що зменшать масштаби використання хімікатів, але люди не вірять. Там, де не ходять на слуху, такої не треба вас. Забирають під три чорти. Не треба вас. Уже на наступному засіданні спеціальної комісії люди вимагатимуть, аби договір оренди був розірваний. Обробляти поля отрутою більше не дозволять. Олена Легейда, Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Медики зі Сміли на Черкащині вийшли протестувати. Позбавлений фінансування персонал медсанчастини уже втретє перекрив трасу. Чи вдалося їм цього разу достукатися до чиновників, знають наші кореспонденти. Це відрізок дороги на виїзді зі Сміли. Напередодні ділянку траси перекрили працівники місцевої медико-санітарної частини. Масштабного затору вдалося уникнути. Поліція до протесту підготувалася. Транспорт пустили в об'їзд. Іншого вибору, кажуть медики, не було. Вони вже п'ятий місяць без грошей. Послуги ми всі повністю, людям ми послуги всі видаємо, а нам не платять зарплати. Ми ходили до міського голови, ми просили, нас ніхто не чує і нікому ми не нужні. Щорічно медики обслуговують до 7 тисяч жителів райцентру. На початку року місцева влада перевела їх до міської лікарні, у такий спосіб позбавивши медсанчастину права на держсубвенцію. Хоча та продовжує працювати і пацієнтів тут не поменшало. Як наші міністри отримують, місяць проробив, йому має 10 год жити без зарплати, понімаєте чи ні? А людина перебуває на ту мізерну зарплату. Це вже третя акція протесту медиків. І все безрезультатно. Попереднього разу до них навіть приїздив виконувач обов'язків мера міста. Було предложено, що дадуть нам в долг, город дасть денег. Ми проконсультувались, і вони проконсультувались. Не можна так зробити. Це протизаконно. Цього разу міський голова стежив за акцією тільки з білбордів на перехресті. На робочому місці його не знайшли, а його заступник порадив медикам вибивати зарплату в Києві. Хоча ще 2015-го Кабмін передав медсанчастину на фінансування місцевого бюджету. Але місто на баланс взяло тільки приміщення. Власник у них – Міністерство охорони здоров'я, контракти – всі там. А приміщення у нас. Вони орендують у нас. Тим часом Смілянська прокуратура за фактом невиплати зарплатні відкрила кримінальне провадження. Хоча хто винен медикам майже півмільйона гривень, слідчі відповісти не можуть. Коментарів давати не буду. Зараз ще не встановлена істина для того, щоб прийняти остаточне рішення. Від початку року в медсанчастині назбиралися борги не тільки із зарплатні, але й за комуналку. Наприкінці травня їм хочуть відключити електрику. Єдина надія на народних депутатів, адже у Верховній Раді зареєстрований законопроект про повернення медсанчастині номер 14 держфінансування. Ганна Каменєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. На хабарі погорів голова кваліфікаційної комісії в райцентрі Городищі Черкаської області. Він вимагав гроші у ветерана АТО з важкою травмою хребта, щоб оформити документи на інвалідність. За свої послуги запросив 75 тисяч гривень. Здирника затримали під час утримання грошей, відкрито кримінальне провадження. На Чернігівщині півсотні дітлахів із тяжкими діагнозами можуть залишитися без школи-інтернату. Чиновники планують її закрити, а дітей пропонують перевести до інклюзивних класів у звичайні загальноосвітні заклади. Вчителі-дефектологи інновації не раді, батьки взагалі обурені. Більше про проблему у наступному сюжеті. Квадратики буду складати. 12-річний Богдан навчається у 4 класі Батуринської школи-інтернату. Там і проживає. І тільки на вихідні його забирає мама. Каже, за 4 роки син навчився рахувати, читати і писати. Хоча в 1 класі навіть ручку не міг втримати. Він у нас не вмів не їсти сам. Говорив, він і зараз не дуже такий, ну говорив зовсім нічого. Він не вмів нічого сам. А тепер він, оце вже 4 роки, ось буде він тут. Це для мене порятунок, я не знаю, що далі робити, як закриють. Його в обичну школу не можна здати. Батуринська школа-інтернат має 3 корпуси, кілька гектарів власного саду та городу. Нині тут живуть 53 вихованці, у кожного з яких по кілька тяжких діагнозів. Аби допомогти дітям у розвитку, створили спеціальні класи та реабілітаційні кімнати.
все, що світле є у цих дітей, щоб не казали про наші інтернати, але все, що світле у них є, це оця школа. Там, де вони пляшуть, там, де вони співають, там, де вони розвиваються, там, де вони вирізують, там, де вони живуть повноцінним життям. За межі школи вийдуть, вони цього життя не будуть мати. Та раптом школа-інтернат потрапила під програму оптимізації. Чиновники з облуправління освіти заявили, утримувати заклад дорого. Мовляв, на цю школу щороку з облбюджету йде понад 5 мільйонів гривень, а дітей у закладі мало. Отож, батькам пропонують перевести дітей до інклюзивних класів у звичайні загальноосвітні школи. Наша позиція така. Дитина, якщо може засвоювати той рівень знань, наряду з однолітками, маючи певні нозології, і може по рішенням відповідних психолого-медико-педагогічних консультацій навчатись у загальноосвітній школі, то дитина повинна і навчатись в загальноосвітній школі. Інклюзивна освіта може бути колись якісною, але ж повинен пройти час, щоб суспільство зрозуміло. Юристи переконують, остаточне рішення про закриття школи-інтернату можуть ухвалити лише на сесії облради після погодження з громадою. Якщо орган місцевого самоврядування приймає рішення, яке значно впливає на розвиток регіону, на захист та забезпечення прав і інтересів громадян у цьому регіоні, він має провести обговорення цього нормативно-правового акту. Закриття, реорганізація, ліквідація, оптимізація навчального закладу значно впливає на захист і реалізацію прав громадян в частині саме забезпечення права на освіту, яке гарантовано статтею 53 Конституції. А батьки вихованців вже попередили, якщо чиновники спробують самовільно закрити інтернат, то приведуть своїх дітей під стіни обласного управління освіти, аби посадовці на власні очі побачили, чи здатні такі діти навчатися у звичайних школах. Діана Клочко, Наталія Тягнерядно, новини телеканал Інтер, Чернігівська область. Далі повідомлення за кордону. В афганському місті Джелалабаді невідомі увірвалися на територію Держтелерадіокомпанії. Нападників було щонайменше троє. Два з них підірвали себе всередині будівлі. Ще один продовжує відстрілюватися. Два десятки людей поранені. У приміщенні можуть залишатися працівники телерадіокомпанії. На місце прибули сили безпеки. Територію оточили. Припускають, нападники, ймовірно, таліби, мали намір захопити будівлю місцевої адміністрації, розташованої неподалік телецентру, але просто переплутали будівлі. У Сирії знову застосували вакуумні бомби. Авіація режиму Башара Асада завдала удари по району Хула у провінції Хомс, який контролюють повстанці. На житлові квартали скинуто 16 таких бомб. Одна жінка загинула, десятки людей поранені. Серед постраждалих є діти, чимало будинків зруйновані. Трамп і Ердоган не домовилися, кого на Близькому Сході вважати терористами. За підсумками зустрічі президентів США та Туреччини, ключові розбіжності щодо терористичної загрози залишаються, повідомляє Deutsche Welle. Йдеться, зокрема, про вибіркове ставлення США до курдів. Вашингтон поділяє думку Анкари щодо робочої партії Курдистану, яка в Туреччині визнана терористичним угрупованням. І водночас це не стосується сирійських курдів, яких США вважає союзниками у боротьбі проти ІДІЛ. Їм планують надати зброю, попри незгоду Туреччини, яка проводить військові операції в Сирії та Іраку проти курдських загонів, щоби завадити створенню поблизу свого кордону нової держави Західного Курдистану. Дональд Трамп передав голові МЗС Росії Сергію Лаврову секретні дані ізраїльської розвідки. Про це повідомив телеканал ABC з посиланням на американських чиновників. За їхніми даними, Трамп розповів Лаврову про наміри бойовиків ІДІЛ підірвати пасажирський літак за допомогою вибухівки, захованої в корпусі ноутбука. Цим відпоставив під загрозу безпеку ізраїльського розвідника в рядах терористів. Сам Трамп вважає, що вчинив правильно, передавши інформацію росіянам. Ті в Ізраїлі кажуть, тепер двічі подумають, перш ніж повідомляти розвіддані Сполученим Штатам. Кілька торнадо обрушилися одразу на три американські штати – Техас, Оклахому та Вісконсин. Щонайменше одна людина загинула, коли буревієм знесло дім у містечку Берон у Вісконсині. Потрощено десятки будівель, рятувальники розбирають завали, синоптики попереджають, негода набиратиме обертів, попереду сильні зливи з градом.
Четверо людей загинули, ще 10 із травмами доправили до лікарні у російському Волгограді, де внаслідок вибуху газу обрушився під'їзд 4-поверхового житлового будинку. Кілька мешканців опинилися під завалами. За попередніми даними, вибух спричинило пошкодження газогону під час спроби незаконно приєднатися до прилеглої водогінної труби. Незадовго до вибуху люди скаржилися на сильний запах газу. Очистити Тихий океан від пластику, бодай наполовину, вирішив 22-річний нідерландець Боян Слат. Він уже наступного року обіцяє запустити в океан перший бар'єр, який збиратиме сміття на ділянці між Гаваями та Каліфорнією. Традиційні методи, як от сітки, неефективні, переконаний молодий розробник, а от його пристрій, гнучка труба з кошиками, гарантовано виловлюватиме пластикове сміття. На реалізацію проєкту благодійники вже дали 31 мільйон доларів. Щороку до океану потрапляють мільйони тонн пластику. Він нагромаджується в 5 основних ділянках. Це так звані океанські сміттєзвалища. Найбільше з них на півдорозі від Каліфорнії до Гаваїв. Наш метод допоможе за 5 років очистити океан хоча б наполовину. Побити кілька рекордів із польотів у костюмі крилі взявся британець Фрейзер Корсон. Одна з номінацій – людина, яка рухається найшвидше без допомоги техніки. Для цього потрібно досягти швидкості 400 кілометрів за годину. Окрім того, він має здійснити найдовший та найвищий політ і зістрибнути для цього з рекордної висоти – 12 тисяч метрів. Літальний костюм спортсмена має спеціальні отвори, які дозволяють роздути крила в польоті, а також він захищає від низьких температур на висоті. Корсон ще до кінця травня запланував 2 стрибки у Канаді та у Сполучених Штатах. Підкорити гори як море, вирішив американський спортсмен Леві Сілвер. Він спустився зі снігової гори на дошці для віндсерфінгу. Експеримент провів у Японії. Щоб записати відео, Сілверові довелося працювати 8 днів. Спортсмен знову і знову піднімався на висоту 1700 метрів, аби таки зловити достатньо потужний вітер та продемонструвати всім, що віндсерфінг можна використовувати навіть на снігу. У Франції сьогодні стартує 70-й Каннський кінофестиваль. У місті безпрецедентні заходи безпеки через загрозу терактів. На вулицях тисячі поліцейських, підрозділи морських піхотинців та берегової охорони. Поліція обмежила доступ до одного з улюблених місць туристів та фотографів-аматорів паркану уздовж дороги та до палацу фестивалів. Щороку ще за кілька днів до відкриття люди ставили там драбини і влаштовувалися з надією отримати ексклюзивні фото зірок. Ми встановили 550 камер, ось таких, як за моєю спиною. Це найбільша система відеоспостереження у усій Франції. Кожна камера на 140 осіб. Це найвищий рівень безпеки. На аукціоні Сотбіс у Швейцарії продали діамантові сережки за рекордні 57 мільйонів доларів. Ім'я власника не розголошують. Коштовну пару назвали Аполлон та Артеміда. Камені у сережках по 16 каратів. Артеміда – рожевого кольору, Аполлон – блакитного. Ціна прикрас також відрізняється. Аполлон обійшовся удвічі дорожче, бо блакитні діаманти рідкісніші, ніж рожеві. У Дубаї стартував тиждень арабської моди. Організатори твердять, це єдиний майданчик у світі, де можна побачити колекції прет-а-кутюр, тобто вироби високої моди, які, однак, можна носити у повсякденному житті. У перший день показу місцеві дизайнери представили колекції переважно у темній, чорній або сірій гамі. Єдиний акцент – взуття яскраво-жовтого або блакитного кольорів. Принцеса Мако, онучка імператора Японії, вирішила відмовитися від монаршого життя та вийти заміж за звичайного хлопця. Її обранець – одноліток, 25-річний Кей Кемуро. Вони познайомилися 5 років тому на вечірці, присвяченій закордонній освіті. Потім разом навчалися в Міжнародному християнському університеті у Токіо. У прес-службі імператорського двору новину поки що не коментують. Це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17 годині 40 хвилин. Тож, зичу вам гарного дня і до побачення.